зрозуміли, що районний бюджет, що в минулому, що в позаминулому, що в цьому році не змінився. Надходження приблизно ті самі. Що зроблено в результаті централізації? Розділено на три частини, нерівні, зробили білих і чорних. Заслуги Сокирян в тому, що я тут плачу податки, ви платите податки, відділ освіти платить податки, що зроблені заправки всіх, практично немає ніяких. Так сталося історично. У будь-якому райцентрі це є. Щоб ми просто розуміли. І тими роками, все переохоняння, яке було в районній бюджеті, ми не витрачали куди-небудь. А в першу чергу витрачали, куди, Оля Дмитрівна? На захищені статті зарплату. І якби в цьому році подход лишився той самий, то тих 5 мільйонів зняли би напругу по зарплаті, і цього б всього не було. Це перше. Друге. Знаєте, що всьому є приділ. Всьому є приділ. Я був все толерантно, мовчав, спитали, сказав. Але в мене нема довіри до слова Василя Степановича по одній причині. От районна, їхня міська газета, всі читали, брехня їде, на брехні ще брехня і поганяє. Може не в тему, але всі зрозуміють. Чергова порція відвертої брехні була у інтерв'ю голови районної козирка про щодо зарплати, равлика моєї зарплати, що нібито розмір 20 тисяч. Значить, піднімаємо моє інтерв'ю. Де воно тут? Інтерв'ю? Значить, моє інтерв'ю. Задає мені журналіст питання. То це ж таки правда, у Сокирянському, у Сокиряна ходять чутки, що зарплата міського голови в межах 20 тисяч гривень. Відповідь моя. Не хотів би рахувати чужі гроші. Зарплата міського голови мені невідома. Але якщо людям це цікаво, то згідно чинного законодавства зарплата міського голови об'єднаної територіальної громади приймається до зарплати голови обласної ради. То де брехня? Брехня перша, 20 тисяч, це задала респондент, брехня друга, що прилігла... То винен же я? То. Моя задача офіційно вказана. 6 тисяч, 14 тисяч. Оце точно брехня. Перевірте, перевірте. Мені ваші укази, ваші постанови, знаєте де? Ваші ці базари, тут можна, мені абсолютно, ну це стоїти на то. Мене тут не можна привезти скоро. Дякую, хоче. Дуже ви... Частину дороги. Оце забота голови об'єднаної територіальної громади за жителів Сокиряни і Копалчин. І за це ми йому довжі дякувати до кінця жизни. Щось є продовження. З кого ми починаємо скорочення? 25 перших ліжок ми будемо скорочувати, бо іначе з нами ніхто ні за що не хоче говорити. Ви знаєте, хорошо відстаювати інтереси громади, коли ти повернувся, бачиш за собою громаду. На сьогоднішній день, коли ми з Лискупським там получаємо бамбулі, я повертаюся, не бачу нікого, кажу свої проблеми. Поки я працюю, я не дозволю, щоб людей з Кормання, з Лопатова, з других сіл обкрадали інші села. Ми завжди жили рівно. Ми, коли були за одним районом, ми працювали для всіх сел і працювали відкрито. Ми приблизно умови створили всіх селах однаково. То має бути чітко, якщо це гроші пішли на ті села малі, а вони не мають бути, вони мають там лишитися. Зараз ми за счет малих сіл робимо Новодністровські і Сокиряни. От ми з вами маємо виробити. Чи це будуть талони від міської ради, що вона має дати талон до вас на прийом, що вас брехунами тут називали, що ви приписали 14 тисяч. Чи це буде, значить, система учоби, яку вони хотять? Я хотів би знати, от хто з вас хоче, щоб у вас діагноз був у відкритій пресі? Ну, бачиш, зараз вам все казали, ви всі промовчали.